Ще навесні, перебуваючи з робочою поїздкою в Малостросільській школі, голова Смілянської райради Володимир Грошев та депутат Черкаської обласної ради Ігор Нестеренко пообіцяли хоча б частково допомогти закладу вирішити проблему із комп'ютерною технікою. І от вже напередодні нового навчального року знову завітали у сільську школу. І цього разу не з порожніми руками. Хочу вас привітати. Привітати вас тим, що ви дійсно героїчні люди. Такий час ви робите, як сказав Отто фон Бісмарк, хто не поважає школу, той має будувати тюрми. Тому на вас була велика відповідальність. Це малесенький, але якийсь вклад до того, щоб ви вирощували наших діточок. Я всіх вітаю з наступаючим святом Незалежності, з 1 вересня. Для вас незалежність то вже на другому плані. 1 вересня то кропітка робота. Дякую вам, низький уклін. Потреба у таких подарунках, запевнила керівник закладу, наразі особлива. Адже викладання багатьох шкільних предметів повинно відбуватися із використанням комп'ютерної техніки. Тож дякували благодійнику всім учительським колективам. Поважні гості запевнили, у заклад приїздять не востаннє. І щоразу прагнуть бути ефективними, тобто працювати над вирішенням всіх проблем, які виникають у діяльності Малосторосільської школи. На жаль, у закладу на даний час ще залишається багато моментів, які заважають у повноцінній діяльності закладу і створенні комфортних умов для навчання сільських школярів. Нагальними потребами на даний час є заміна вікон на теплозберігаючі вікна, тому що багато тепла виходить через вікна, які мають негативний вигляд. Також проблемою нагальною є електроплита у їдальні, яка працює тільки одна тена, а дітей на даний час у нас 71 дитина, готувати багато потрібно, а працює ще тільки одна конфорка. Потім ще такою проблемою є, ну, на даний час відділ освіти знає, в котельні у нас перекриття починає рушитися, потрібно зробити підпорки. На даний час за голову районної ради я можу сказати, що ми тісно співпрацюємо, він постійно надає мені допомогу. Ось нещодавно придбали сікор для прибирання території школи. Також він намагається вирішувати всі проблеми, з якими я до нього звертаюся на даний час. Володимир Грошев запевнив директора школи, на цьому допомога закладу не припиниться. Адже політика районних депутатів спрямована саме на поліпшення стану справ у сільських навчальних закладах. Для цього потрібно залучати і сільських голів, та й шукати спонсорів. Діти – наше майбутнє. Діти – це те покоління, яке сьогодні росте, і воно вже буде кувати нову державу, яке сьогодні повинно виховуватись патріотично. Ну а наше завдання – ми повинні підтримувати усі навчальні заклади. Сьогодні ми приїхали в Старосільську загальноосвітню школу для того, щоб допомогти із комп'ютерами. Дякую депутату обласної ради Ігорю Нестеренко, який переймається потребами нашого Смілянського району. Він багато вже побував зі мною по району, по сільським радам, де приймає активну участь, допомагає. Тому небайдужий. Йому для нас, ну, край Смілянський, йому не байдужий. Хочу сказати, що школа повинна йти і займати вже передові технології, про які ми мріємо, але не можемо ніяк їх здобути. Тому треба приділяти максимум зусиль для того, щоб сьогодні наші освітні заклади мали можливості набагато більші. Якщо говорити, той самий інтернет повинен бути в кожній школі і працювати ефективно, а не так, як сьогодні його у нас взагалі немає в районі. Тому будемо дбати і надіюсь, що підростаюче покоління оціне нас, оціне наші здобутки, які ми їм будемо передавати. Наразі у Малосторосільській школі вже все готове до початку навчального року. Що змогли, педагогічний колектив зробив своїми силами. Посильну допомогу надали і батьки учнів. Також у закладі завжди раді допомозі від благодійників та представників влади. Адже сільські школи прагнуть, щоб їх учні отримували якісну і сучасну освіту. І, на жаль, не все залежить лише від майстерності педагога. Матеріальна база також відіграє велике значення в опануванні дітьми різних предметів. Олена Латенко, Олег Сладко, спеціально для агенції «Теленовин».